день, чистовані русини! В ефірі аналітична програма «Недосказаної». З вами я, Олена Копинець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. Часто говорять за перший і останній з'їзд народних комітетів, де був прийнятий Московський маніфест, но так і ніч не кажуть за рішення общественності Русинського края від 18 новембра 1944 года. Ба яка причина ото таєти? Дійсно, многі із наших міфотворців і істориків, коли пишуть уже нову історію, то не можуть одійти від совєтських штампів. І так, совєтська історіографія гласила, що 26 ноября 1944 года общественность края Закарпатської України, так називаємої по терміну совєтському, виявила желання з'єднатися із матір'ю Совєтською Україною. Однако, ніч почти не говорять про те, що 18 ноября, то есть тижнем скорше, подлинна общественность русинська, в тому числі церковна, от церковних людей був представник архімандрит Олексій Кабалюк, нині святий канонізований преподобний Олексій Ісповідник Карпаторуський. Ну, а от світських були наші професора і наші освітяни, так вони у Мукачеві склали письмо правительству СССР. Воно кратенько звучить так. Його оригінал знаходиться в історії Закарпаття, в виданій книжці, в архівні документи є. Кратко воно звучить так. Передбачаючи, що нас, Подкарпатську Русь, уже, возможно, приєднавуть до Совєтського Союзу, бо танки 4-го Українського фронту нікуди не йдуть, прийшли визволяти і забили думів піти, то ми приймаємо маніфест, в котрому предлагаємо або видимо такий формат, де б Подкарпатська Русь вийшла в состав Совєтського Союзу на правах віддільної Карпаторуської республіки, бо там акцентується: ми жителі Подкарпатської Русі, не українці, а русини. І наша русскость, русинськость не молодша від Карпат. Письмо великолепне було написано і було відправлено із делегацією у Москву. Правда, в Москві водили їх по музеям, а нараз їх не пустили на зустрічу з властями. Чому? Бо той дома робився ще один такий з'їзд. Перший і, як ви кажете, останній з'їзд народних комітетів у кінотеатрі «Перемога» в Мукачеві, де теж придумали свій маніфест, але вже написаний не русинами, а написаний у Москві маніфест, який пак сміялися русини з нього, обіцяли мані гроші, фест много. Обіцяли фест много грошей. Так от этот маніфест, будучи написаний у Москві, замітьте, я би дуже хотів би то добре собі урозуміли нинішні антирусини. Москва написала маніфест, в котрому було сказано, що ніяких не є русинів. Є українці, котрі хочуть воз'єднатися з матір'ю Совєтською Україною. Чому ми то говоримо? Да тому, що, як недавно один із депутатів Верховної Ради у телешоу на всю Україну заявив, що русинів не є, а то формат Кремля когось його фінансує, ми до сих пор чекаємо від нього і від усіх других якісь документи, кого фінансує, бо фінансує депутатів, ми знаємо і свідчимо, і видимо, що це творить там. А от хто фінансує русинів, дайте нам знати. А щось знайдете, давайте у відповідні спецслужби, у прокуратуру, а поки того не маєте, то нам предлагається, або ми би предложили, предупредити таких антирусинів за свій язик. Будете відповідати в суді.
тому що клеветати на цілий народ непозволительно нікому. І так, русинська делегація створила русинський маніфест. Ну, уви, він не був прийнятий. Прийнятий був маніфест комуністів, котрий говорив, що наші русини, їх уже не є, а українці об'єднуються з матір'ю радянською Україною. Імітація в Мукачеві нібито од народа того маніфеста донись не дає силу і російським історикам, і українським признатися в тому, що це була груба політична гра у московських більшовиків і українських комуністів. Не знаходять ні одні, ні другі сили. Мало того, українські комуністи, котрі потім стали українськими націоналістами, почали говорити, що русинів придумала Москва. Так і казав депутат Іван на тому телешоу, що русинів не є, то придумала Москва. Напоминаємо вам, що натворила Москва русинам. Скільки болі, скільки прав порушених русинського народу нанесли іменно Москва, большевицька Москва і українські комуністи. Но тепер би ми повіли, що усі злочини проти русинського народу могли би бути легко виправлені. Коли ми проголосували за незалежну Україну, нам, як казали тоді організатори, проженемо москалів і всім народам буде легко жити. Уви. 4 децембра 1991 року були опубліковані результати референдуму, по котрому народ підтвердив, ми за незалежну Україну. Русини Закарпаття більшим числом в процентному отношенні, чим на Галичині, проголосили за незалежну Україну. Почому нині нас, жителів Закарпаття, так легко хочуть обвиняти в якомусь сепаратизмі? Ми створили собі державу, єдно з українцями, понятно. Чому ви нас нині подозріваєте, що ми хочемо міняти своє рішення? Ми такое не заявляли. І так, туди можна було нараз признати русинов, бо русинський вопрос возник, і місцевий референдум, який був законний, по законному закону 3 іюля 1991 року, закон про республіканські і місцеві референдуми, по тому законному державотворчому закону ми проголосували, де 92% з половиною за створення залежної України, а 78% було сказано при умові, якщо ми будемо визнані і наші попередні довоєнні, доукраїнські, досовєтські статуси будуть встановлені. Но Україна і той момент пропустила. І от пройшло 30 років. Наконець появилася ще одна можливість цю проблему рішити. В Україні прийняли закон про декомунізацію. Все, що признали, що приймали нечестиві комуністи по закону про декомунізацію, можна змінити. Наприклад, назвали якийсь там город комуністи, поміняти його тепер. Но тільки дійшло до той закон до Закарпаття, ми предложили поміняти назви сіл, рік, назву історичну Закарпаття, Подкарпатська Русь, як ми нарвалися на непорозуміння. І нас почали обзивати сепаратистами. А ми хочемо реалізувати, просто вступивши в силу, юридичну силу, закон про декомунізацію. І от нині вже рік прийшов, як той закон прийнятий, а русини в опалі перед ліцом нинішніх крикунів, котрі хочуть все зробити, лиш би не виправити свою жорстоку історичну помилку, що творили українські комуністи, то нині творять їхні діти і внуки. Уви, боль нам доказати, ну так є. Но ми не йдемо на крайні міри ніколи, бо ми бачимо, що формат цієї держави нам підходить. Просто закони, котрі тут прийняті, не діють, в першу чергу для нас, русинов. І так, що би ми повіли в сухому остаткові? Аж запланувалося у Москві видати русинов за українців, то нас автоматично Москва мала би прийти освобождати тепер. Видите, як то зробили, що в 45-му році Сталін нас
освобождав. Почому? Бо русини українці. Як Москва далеко позирала. А от Прага, коли хотіла зробити нас українцями, того же відкрила собі двері на анексію, в першу чергу, Пряшівської Русі, а потім, хто знає, якщо на русинській землі, а іменно територія русинів на юг від Карпат пішла в состав Чехії, а якщо вдруг на території русинів не є лише українці, так значить, ця територія теж не русинська. Прага собі теж відкривала двері на будущі анексії. І так, і ще дуже вспоминаємо горизвісне рішення Комінтерна московського у 25-му році, котрий теж прийняв рішення, приказ всім комуністам, де живуть русини, в тому числі в Чехословакії, почати українізацію русинов. Опять просимо всіх наших антирусинів узяти собі і приклеїти перед очами ці тексти. Іменно Москва і московський більшовицький Комінтерн уже в 25-му році почав процес українізації русинов. Не русифікації, а українізації. І русинські школи були не русифіковані, а українізовані. Но і наконець тот момент, що у 45-му році забралися наші русинські школи, перемінили їх на українські. А 80 тисяч русинов, як ви думаєте, куди українські комуністи направили русинов? 80 тисяч. У совєтські концлагеря. І многі з них не вернулися зовсім. А многі вже вернули якими? Уже лише українцями. Школа пройдена була з ними тяжка. Як нам ото нині тяжко казати, но мусимо казати. Що не доробили московські большевики, то продовжили у 38-му році нелегали із польської Галичини під видом Карпатської Січі, котрих привів Абвер сюди на захват державної власти від русинов. Що не доробили вони, прийшли большевики, московські і українські комуністи, і після 45-го року почали страшну українізацію. А спомнили сте тот з'їзд, читаю виписку із статті покійного нашого історика Макари. Він пише так: НКВД із партизанів, з числа наших русинів, формувало делегатів на перший з'їзд. Добавимо, там були священники. Но одних русинов везли на возах у Мукачево на перший і останній з'їзд народних комітетів, а других русинів везли на возлах уже концлагер у Сваляву. Так бися переходили. Оби ті русини, що йдуть на Мукачівський з'їзд, оби добре знали, в случаї непоминовення їх також перекладуть на вози і в концлагер у Сваляву, де в'єдно з русинами страшно много погибло і мадярів, і німців. Іменно наших подкарпат-русинських мадярів і німців. І так, ми будемо у нашій програмі аналітичній недосказаної все, що не досказали російські і українські історики, що не досказалося нині, будемо ми досказувати. І тому, хто з нами не согласний, пишіть, у яких моментах ми не точні в словах або цитуванні, а щось ми ще не досказали. Теж нам підскажіть. Це наша задача нині, уєдно з молитвою і з духовними трудами формувати і національний вопрос. Для чого? На благо нашої загальної держави України. На цьому аналітична програма недосказаної завершена. Пишіть нам, що щось обстало недосказано. Будьте здорові! Будьте здорові з Богом, мир і благословення усім нашим русинам і русинкам.